Привіт, канал «Реалізація законного права». Чи регулюється кібервійна міжнародним гуманітарним правом, також відомим як право війни? Друзі, з моменту створення законів, що регулюють збройні конфлікти, у попередні століття технологія просувалася вперед так, як учасники переговорів та укладачі не могли собі уявити. Кібервійна – це спосіб, який безпосередньо не розглядається в жодному договорі. Проблема в тому, що кібератаки можуть бути смертельними та призвести до значних руйнувань. Таким чином, під час війни цивільні особи та цивільні об'єкти не повинні бути об'єктом кібервійни. Після серії кібератак на естонську державу НАТО утворила керівництво, в якому викладено правило ведення кібервійни з назвою «Талінське керівництво». Хоча керівництво не має обов'язкової сили, воно залишається найповнішим керівництвом із застосуванням МГП у кіберпросторі. Друзі, воєнний стан потребує особливої уваги українців при прийнятті рішень. Забезпечте себе надійною та перевіреною інформацією. Підписуйтесь на канал та поширюйте відео серед друзів, щоб знати свої права та вміти ними користуватися. Мирного неба і побачимось з вами в наступному відео.